Є знижки на Карсил 15% в аптеках Подорожник, Бан та Ощад. Так, а зараз треба розім'яти свої м'язи, розім'яти свої губи, бо це раунд крокодил. І зараз трохи правил. Усі троє учасників команди надягають навушники, де дуже гучно грає музика. За 120 секунд ви повинні відгадати якомога більше слів, які побачите на екрані. Причому один з вас показує слово пантомімою, інший артикулює ротом, третій відгадує. Як тільки відгадали, міняєтесь місцями. Кожне правильно відгадане слово приносить команді один бал. Все зрозуміло, так? Так. Першими на цю ж сцену, на цей подіум виходять педанівці. Давайте. Я перший йду. Ну, давай, отак. Давай. Готові? Ну, я так артикулюю, правильно? Дивіться, ви актори, якщо що. Що? Ви актори. Що? Хто? Час пішов. Окріп. Окріп. Хто? Окріп. Дилька, а, гарячий. Окріп. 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 Катапульта. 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 Правильно, правильно. Пристрасть. Сердечко, кохання, любов. Пристрасть. Ні, біжи. Ні, ні, ні. Зміна, далі, давай. Ні, ні, ні. Ні, пристрасть. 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 Там музика валить. Задом. Контурінг. Контурінг. Глобуси. Контурінг. Контурінг. Господи, що значить? Що? Покажи, не кричи. Контурінг. Хірург! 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 Ти м'ясника! Хірург! Так, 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 так! Йо-моё! Франкенштейн! Що, відтирати голову, зашивати тіло! Буженина! Зомбі! Зомбі! Франкенштейн! Франкенштейн! Іди додому! Іди додому! Ні, ну, нереально, нереально! Ніндзя! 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 Сюрприз! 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 Я молодці, вони. Дуже хорошо. Браво! Браво! Франкенштейн! Подпись! А я тут не думаю, зомбі, а оце, мабуть, Франкенштейн! Франкенштейн! Що таке контуринг? Це контуринг, контуринг. Контуринг. Або на губах контуринг, на обличчі контуринг. Контуринг, в мене тепер контуринг. Я хочу сказати, що слова були дуже прості. Контуринг? Не показати Франкенштейна, це треба вміти. Але мені дуже сподобалась пристрасть. Педан? Педан, а він там такий стоїть. Я хотіла показати, але це вирізали, розумієш? Я не розуміла. Треба було показувати, не соромся. На тобі треба було показати. А, на мені не треба було показувати. Ну що, команді Педана вдалося вгадати 6 слів. Подивимось тепер на команду Юри Ткача. Будь ласка, виходьте. Давайте подивимось. Навушнички. Вони намолені, тримай. Дякую, братик. Франкенштейном намолені. Гарні, гарні навушнички. Тебе контуринг заводять самі. Там така музика йде. А в тебе пристрасть буде там. Можна я буду кричати перший? Ага, тобто ви хочете, щоб я почав, так? Давай, чого ти? Ну що, все, час пішов. Мого музика. Брейк, данс! Брейк, данс! Брейк, данс! Брейк, перерва, брейк! Капкан! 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 Капкан, капкан! Капкан! Ридання! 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 Кридачка! Ридання! Кридачка! Що? Наркоз! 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 Топи! Ні, ну слова лишні, ну правда. Годзіла! Годзіла! Горіла, Годзіла! Годзіла!
Скрипки! Скрипки! Близнюки! Близнюки! Обличчя! Близнюки! Близнюки! Паспорт! Близнюки! Ні-ні! Я! Обличчя! Я! Два близнюки! Профіль! Анфас! Дві мордяхи! Обличчя! Міняйтесь, міняйтесь! Норма! Серфінг! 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 Гарно, гарно. Самурай! Кабура! Самурай! Табура! Самурай! Самурай! Вуаля! Ти не показуєш! Самурай! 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 Кабура! Акумба! Акумба! Акума Матата! Акуна Матата! Пиво! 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 У нього все! Як я могла самурай не відгадати? Це сакура! Ні! Нічого? Я хочу розвидіти тільки Тимура в стрінгах. Бо, Тимур, я перепрошую, я візуал. Я все чомусь побачив. Ти не перевершених показував. Це для тебе. Фух, але було круто. Ну що? Головний результат. Всі правильно відгадали світ. Команда ткача. Не 17, не 18. І загальний рахунок після цього конкурсу. Виданівці 30 балів. Ткачівці 35 балів. 35! А ми йдемо далі. Так. Зараз ви маєте вгадати пісню та її виконавця за коментарями на Ютубі. Ми підібрали три реальні коментарі. Якщо ви вгадуєте пісню та виконавця, натискаєте кнопочку. І з першого разу, якщо вгадаєте, ви заробляєте 3 бали. З другого разу 2 бали. З третього разу 1 бал. Якщо ви даєте неправильну відповідь, то право відповіді переходить до команди суперників. Да. Все, погнали? Перший коментар. Респект мужикам, які ще більше 10 років тому підіймали і топили за Укрмузику та за творчість в цілому. Не знаю. Слухайте, ні, не Антідіва. А який ще є рок ці, рок-музикант? 14 рік. Хто? Гринжоли. Давай. Давай, Юр. Давай. Ти натиснув вже кнопочку? Я натиснув кнопочку. Ну все, давай відповідь. Кажи. Це гринжоли. Що? Гринжоли. Вибач, будь ласка, в мене вирвалося. Гринжоли, але це неправильна відповідь. А тільки групу чи пісню теж? І групу, і пісню. А пісня, яка разом нас багато? Чи ти другу яку знаєш? Ага. Сашко, можливо, у вас є відповідь? У нас є думка, що це за група, а от пісню ми поки давайте. Не... Ну, ми думаємо, може, це без обмежень. А яка пісня? Остання. Це неправильна відповідь. Що ви сказали, яку групу? Нічого не казали. Ми мовчали, Юрчико, вже тут. Ну що, я готова показати вам другий коментар. За Майкла Сексона дякую. Дуже влучно. Сподіваюся, у нормальному сенсі це було. Хтось знає Майкла Сексона? Це що, про що це? Майкл Сексон. Дідю. А що в нього там є? Ну, Міша Майкла Сексона, може він... Друзі, якщо у вас немає варіантів, є третій. Немає, давайте третій. Третій коментар, добре, давайте. Немає там Сексона. Зараз буде все зрозуміло. Майкл Сексон. Хто почув і може за таймінгом вказати цимбали, той молодець. Так. Це танок на Майдані Конго? Я кажу, а яка пісня? Молодець, хто з нами, той молодець. Пісня «Молодець». Молодець. Вау! Це правильно відповідь! Журіна Жолодяра презентує свій новий жолоб. Серед гостей милий овоч. Христину Халєру тримає власну ж. Поруч з ними Дженефер хлопець. Та її хлопець, і з ним його хлопець. 50 копійок, от паламут. На нього не чекали, а він вже тут. Люди, люди, їх мільярди, хай гриць. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні.
команда. Оце гордість. Всі дуже раді, Петан молодець. Так. Ох, це дуже гарні, Петан молодець. Петан молодець. Да, ти ну що, Крюса, ти Майкл Сексон. Ткачівцям. І загальний рахунок у нас...